Ви дивитеся «Суспільне Хмельницький». Підписуйтеся на «Суспільне Хмельницький» у соцмережах. У Хмельницькому попрощались із загиблим військовослужбовцем. «Поверніть героїв з полону» – 71-ша мирна акція на підтримку військовополонених відбулась у середмісті обласного центру. Життя не закінчується. Історія хмельничанина, який втратив на фронті ногу і тепер намагається не тільки сам навчитися ходити з протезом, а й має наміри допомагати іншим адаптуватися до цього. І в армії ти організовував, і в частині ти організовував, і на нулю ти організовував. Ти їздив, всі посилки привозив, ти всім відвозив, ти все робив. Ти заслужив, дитину, я знаю, що ти заслужив, але не так. Там, 27-річного молодшого сержанта радіозв'язківця Віктора Мельника провели в останній путь сьогодні у Хмельницькому свято-георгіївському храмі. Служив Віктор Мельник у теробороні Івано-Франківської області, а загинув під Новодарівкою Запорізької області. Нині повсякчас і навіки віки. Попрощатися бійцем, зокрема, прийшли рідні, побратими, однокласники і вчителі. Тетяна Вітюк була класним керівником Віктора Мельника до 9 класу. Дитина була дуже хороша, доброзичлива, позитивна, завжди допомагала. Тільки кращі враження і дякую мамі і пишаю терпіння все це винести. Хай з Богом спочиває. Кума матері загиблого Надія Манійчук знала Віктора з дитинства. У мене Валя хрестила мою Марінку, донечку. Дітки з ними виросли разом. Дуже хороші люди. Я не знаю, правда, чого так в житті у нас виходить. Мати загиблого Віктора Мельника Валентина каже, син до повномасштабного вторгнення 2 роки служив на кордоні і пішов на війну добровольцем. Пішов він сам в воєнкомат. Служив. З березня місяця він був на нулю. Це звісно, він був дуже розумний, дуже багато знав. І коли знав, що зв'язку нема, і завжди він знаходив вільну минуточку сказати, що ок, все нормально. Він не жалівся ніколи, він був в житті радісний, у нього дуже багато друзів. Поховали героя на Алеї Слави у Хмельницькому мікрорайоні Ракове. Тетяна Ворожцова, Олександр Горішевський, Суспільне новини, Хмельницький. 35 людей сьогодні зібралися на акцію «Поверніть героїв з полону». Сюди, зокрема, прийшли рідні військових, які зникли безвісти або в полоні, як от син Олени. Жінка приїхала з Вінниці навмисне на акцію. Він підтверджений Міжнародним Червоним Хрестом у мене, але не місце знаходження. Не знаю, жодного листа я не отримувала, жодного телефонного дзвінка. Олена каже, так хоче підтримати родини інших військовополонених. Щоб підтримати одне одного, щоб нагадати людям, що війна триває, що наші хлопці в полоні, що треба, вибачаюсь, донатити, треба допомагати військовим. В останню п'ятницю цього року проходить 71-ша мирна акція «Поверніть героїв з полону», розповідає її координаторка Леся Стебло. За її словами, цей рік складний для учасників, бо обмінів полоненими не було більше 6 місяців. Ми зі свого боку теж є таким, знаєте, підсиленням і голосом тих, хто сьогодні в полоні, голосом тих родин, які сьогодні чекають. В цьому році до нас доєдналися родини безвісти зниклих. Українці! Усміхнеться доля. Леся Стебло каже, цьогоріч учасники акції організували таку ж ходу в Польщі. Були перемовини з нашими партнерськими організаціями в Польщі і, зокрема, одним із тих визнання того, що це важлива тема і вона потрібна, це те, що кожного разу були присутні засоби масової інформації іншої країни, що люди фотографували. Для того, аби висвітлювати тему військовополонених за кордоном, Світлана, чий син у полоні, склала свої повноваження депутатки сільської ради. Для того, щоб мати змогу їхати за кордон і там проводити мирні акції «Поверніть героїв додому» і також на такому міжнародному рівні підносити ці питання про обмін полоненими. Учасники акції з плакатами «Ти чекаєш свят, вони обміну, пам'ятайте про Азов», а також прапорами України та військових частин просять перехожих фотографувати акцію та поширювати в соцмережах. Якщо ми хочемо, щоб світ про нас не забув, ми самі маємо з вами пам'ятати.
якою ціною сьогодні йдемо у своїх справах. З початку року бере участь у кожній акції Тамара. Жінка каже, у серпні також безвісти зник її брат. Я бачу маму свого брата, вона інвалід, вона не може ходити, і як вона вдома все це переносить, як їй це все тяжко. Вона одна в хаті, вона плаче, вона кричить. І всі думки тільки там, де він. Нагадаю, акція «Поверніть героїв з полону» проходить щотижня у п'ятницю з серпня минулого року. Вікторія Мельник, Віктор Кривий, Суспільне новини, Хмельницький. Ветеран війни, 30-річний Андрій Одаренко, щодня займається в обласному госпіталі з реабілітологами. Він вчиться ходити на протезі, бо одну ногу йому ампутували до стегна після військового поранення. Стан дуже хороший в тому плані, що він раніше займався спортом, тобто для нього і для його м'язів це зіграло таку вирішальну роль в тому плані, що він швидше зміг адаптуватись до протезу. Андрія поранили 9 травня 22-го року в селі між Слов'янськом та Ізюмом. О 5-й ранку, розповідає, російські війська накрили їх окопи щільним артилерійським вогнем. Побачив, що штани розірвало, кров, і я не відчуваю ні болі, нічого, просто в мене нога затерпла. Я крикнув, що я 300-й, так як мене ніхто не бачив, я не був в полі зору. Я почув, як хлопці крикнули «повзи», я поповз до них, це десь метрів 15-20 я до них повз, ця нога, нога була на чомусь, вона трималась. Десь кілометр мене до місця евакуації несли, ми падали, вставали. Хлопці двоє мене несли по черзі, один через пару годин загинув. Відчув дуже різку біль, мені кололи якісь обезболюючі, але воно нічого не давало. Дуже довго чекав евакуації, десь хвилин 40, мабуть, якщо не більше. За його словами, ногу врятувати не вдалося. У мене було два штиря в цьому куску, що відірвало, і два отут в мене в бідрі. І була суцільна така залізяка, яка тримала. Після ампутації ноги Андрій, каже, впав у кількаденну кому, бо відмовляли нирки. Давали прогнози, що я з коми вже не вийду. Але я вийшов. І не тільки вийшов, а відносно швидко оговтався. Та, каже, ходити на милицях було незручно, довго і боляче. Свого протезу, каже, чекав понад півроку. Тепер вчиться на ньому ходити, бо це також наука, розповідає ветеран війни. Мені конкретних дат не давали, це все треба розуміти індивідуально. Є хлопці з різними ампутаціями, в мене складніше, в когось легше, буває ще складніше. Іноді дивишся на хлопців, в кого є своє коліно і думаєш, що тобі, мабуть, не пощастило, а потім бачиш хлопців з двома ампутаціями рук і розумієш, що тобі ще пощастило. Життя змінилося, але життя не закінчилося. Тому це стосується не тільки мене, а й всіх хлопців, хто з ампутаціями. Зараз понад 70 тисяч тільки таких, як я, з ампутаціями. Я своїм прикладом хочу показати іншим хлопцям, що життя продовжується. Із його слів, він розробив проєкт «Новий горизонт» для ветеранів війни. В першу чергу для тих, у кого є ампутація. І у співпраці з громадською організацією «Підтримка України» хоче допомагати з фізичною реабілітацією та психологічною підтримкою. Повірте, коли ти сидиш в чотирьох стінах, того я й хочу інших хлопців витягнути, то що я розумію, що це таке. Ти сидиш просто закритий, ти один на один своїми думками, а думки лізуть не дуже хороші, коли ти один. Ніби все, кінець, але в мене, дякуючи моїй дівчині на той період, вона не давала мені сидіти, розслаблятися. Андрій, треба то, шукати роботу, треба машину, без машини ти зараз не обійдешся. Можна займатися, не треба вдома сидіти. Ми такі самі люди, як і цивільні. Ми можемо жити далі. У Андрія зараз багато планів на майбутнє. Він розповідає, що вже вдалося зробити. Я вже виграв один грант по Є-робота на 250 тисяч і ще буду подаватися на грант для ветеранів на 500 тисяч. Хочу відкрити свою дитячу ІТ-школу. Андрій каже, готовий допомагати ветеранам вже зараз та просить звертатися по допомогу. Контактні дані можна знайти на сайті громадської організації «Підтримка України». Світлана Поробок, Олександр Горішевський, Суспільне новини, Хмельницький.